Справу смертельної ДТП, коли ось у цей підземний перехід на Шевченка влетів «Опель Комбо» та збив робітника, що ремонтував східці, розглядають в Октябрьському райсуді. На даний час проводяться судові слухання, опитуються свідки. Справа призначена на 24 січня на 15-ту годину, де планується також допитувати свідків і досліджувати докази. Справу до суду скерували понад 2 місяці тому, пояснив пресофіцер поліції області Юрій Сулаєв. Зараз автівка перебуває на ось цьому майданчику тимчасового утримання. Було відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Було опитано очевидців, були знята інформація із відеоресурсів, які були встановлені неподалік на об'єктах, а також ті, які надали нам мешканці Полтави. Також була перевірена версія щодо ймовірного порушення правил дорожнього руху і іншими учасниками дорожнього руху. Та цю версію автопригоди на цьому місці спростували під час досудового розслідування, додав пресофіцер. Адвокат водія сказав таке. Там не все так, як здається. А на що звертати увагу, переглядаючи відео? На дорожню обстановку. Там була певна дорожня обстановка, на яку певним чином необхідно було реагувати. Ось про це відео з камери відеоспостереження говорив адвокат. Це архівні фото, зроблені 18 липня у день аварії. Тоді водій не впорався з керуванням, автівка перелетіла бетонну огорожу. Потерпілий помер у кареті швидкої.